Знаєте, чого я хочу? Чого я дійсно хочу? Хочу нових комедій розваг. 100 фільмів кожного дня. Футбол щодня. Менше Петросяна, більше Мартиросяна. Звичайно, Discovery. Просто хочу, щоб було цифрове. З якісним звуком. З гарантією. Без реклами. За розумні гроші. Так. За розумні гроші. Кіно без реклами. Весь футбол, пізнавальні та дитячі канали у цифровій якості. На Viasat. Від 49 гривень на місяць. Замовляй за телефоном 388 або на сайті. Viasat. Буде по-твоєму.